Ірина Ворчакова – кандидатка політичних наук, експертка в галузі гендерних досліджень. Має низку наукових публікацій, присвячених проблемам забезпечення гендерної рівності у суспільстві. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякую, що до нас завітали. Сьогодні будемо розбиратися в таких делікатній темі. От гендерна рівність, нерівність. Чому взагалі вирішили займатися такою темою? Адже я знаю, що у вас є багато різних публікацій, навіть дисертацій на цю тему. Чому? З чого все розпочалося? Ну, по-перше, якщо дозволити, я б хотіла особисто вас, Олена, і всіх жінок привітати зі святом 8 березня. І сказати, що є достатньо символічним те, що ми саме сьогодні, в такий день, піднімаємо це питання. Тому що якщо ми поглянемо на історичні передумови виникнення цього свята, да? Якщо ми візьмемо початок 20 століття, то це свято відзначалося як Міжнародний день солідарності жінок у боротьбі за соціальні, економічні і політичні права чи рівноправі. Що стосується вашого питання до мене, чому я почала займатися цією проблемою? Ну, одразу можу сказати, що жодних таких радикальних феміністичних амбіцій я ніколи не мала, але коло моїх наукових інтересів, воно скоріше обумовлено викликом часу. Коли я досліджувала цю проблему, це був початок 2000-х років, да, ця тема гендерної нерівності, вона стояла найбільш гостра в нашому суспільстві, в нашій державі, і була достатньо актуальною, але мало досліджуваною. І я можу констатувати на сьогоднішній день, що ця проблема, вона набирає обертів і все більше привертає уваги не тільки науковців, але й громадськості, і політикуму. В нашій країні сьогодні декларується законом рівні права між жінками і чоловіками, але це було не завжди. Так, так. Як щодо історичного аспекту? Ну, зараз взагалі важко повірити в те, що ще 100 років по тому жінки взагалі не мали жодних ні політичних, ні громадянських прав. Зараз, наприклад, є нормою, що жінка вступає до університету, що вона обирає саму професію, да, що вона може водити авто, наприклад, і навіть відкривати власний бізнес. Але ці всі права жінки відстоювали, і дуже тяжко. Ну, скажімо, завдяки активній участі, активній праці жіночого руху і відомим феміністкам, які в буквальному сенсі цього слова проливали кров за ці права. Ну, наприклад, відома французька феміністка Олімпія де Гуш за часи французької революції була страчена тільки за те, що вона публічно проголосила: якщо жінка має право зійти на ешафот, то вона повинна мати право і піднятися на трибуну. І за це вона була повішена. Ну, взагалі, я можу сказати, що жінкам доводилося відстоювати весь спектр соціальних і політичних прав. Це право на освіту, це право на розлучення, це право голосу, ну, я маю на увазі виборче право, так? Це право, репродуктивні права, так? Це право обирати професію, це право взагалі працювати. Да? Зараз для нас це виглядає дивним. Але якщо ми подивимося на історичну ретроспективу, да? Наприклад, в Україні жінкам надали можливість працювати тільки після 1917 року, після революції, так? Працювати, але мається на увазі на якійсь певній посаді? Професію отримати, да, і працювати на певних посадах. І то не всі професії, да, були їм дозволені. Але якщо ми проведемо паралель, да, то на сьогоднішній день тільки в 2017 році Верховна Рада скасувала деякі обмеження для жінок, якщо я не помиляюсь, 450 професій були заборонені для жінок. І розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що ці професії були заборонені не тільки за фізіологічними ознаками. Да? Ой. Крім того, якщо ми вже говоримо в сучасній так. Ну, все одно, дивіться, ага. Професії начебто стали більше доступні, але все ж таки при виборі деякі працедавці, так, вибирають все ж таки між жінкою і чоловіком більше чоловіків чомусь. Так, так. Хоча, я думаю, це не означає, що жінка не може володіти цією професією. Звичайно, так. У нас просто зараз ця проблема є гострою, що пріоритетність на вакантні посади завжди, ну, не завжди, а часто віддається чоловікам.
Іноді навіть самі жінки, керівники обирають краще чоловіка. Так, оце ми називаємо, до речі, гендерною дискримінацією. Да? Зараз, звичайно, існує в Україні така проблема, але пріоритетність, вона, її можна пояснити. Да? Чому? Тому що жінки, вони наділені репродуктивними функціями. Да? І якщо підприємство бере на роботу жінку, то воно в разі випадку, якщо жінка йде в декретну відпустку, воно фінансово все ж таки втрачає підприємство від цього. Да? Крім того, якщо є маленькі діти, да, то жінка іноді потребує відповідного догляду за ними. І так, ну, так. Зараз навіть чоловіки можуть піти в відпустку. Так, звичайно. Це дуже добрий, звичайний аспект, це добра тенденція, але просто ми ще поки що за нашими власними стереотипами суспільство до цього не готове поки що. Да? Але вже є прогрес в цьому плані, да. От. І що ще я хотіла сказати, але цю проблему, в принципі, її можна вирішити. Ну, наприклад, ми можемо запозичити досвід скандинавських країн в цьому плані, які, до речі, за рейтингом ООН визнані країнами, де живуть найщасливіші люди в світі. Значить, що вони зробили? Ну, наприклад, Швецію візьмемо. Вони запропонували так звану гендерну квоту. Тобто 60% представників однієї статі повинні бути представлені на підприємстві. Якщо підприємство порушує цю норму, да, чи якась інфраструктура порушує цю норму, то вони просто сплачують штрафи. От як один із варіантів таке може бути. І хотілося б запитати, все ж таки, от дивіться, законом у чоловіків і жінок рівні права, але нам чомусь важко це усвідомити. Чому? Це щось історичне, це якийсь ще в нас генетична пам'ять закладена? Ну, я вважаю, що тут все ж таки домінують гендерні стереотипи. Що мається на увазі? Ну, це так звані нав'язувані соціальні ролі у процесі гендерної соціалізації. Тобто, ну, наприклад, в кожній сім'ї, в кожній родині існують певні, скажімо так, культурні фрейми, тобто рамки. Наприклад, хлопчику говорять, ти не повинен плакати, бо ти чоловік. Є таке? Звичайно, так. Це ти граєшся дівчачими іграшками. Так, так. А жінці часто говорять, ти повинна навчитися бути доброю господинею, тому що в майбутньому це буде твій головний обов'язок в сім'ї, так? І жоден із батьків ніколи не замислюється про наслідки такого виховання. А наслідки можуть бути дуже плачевні. Ну, наприклад, через чрезмірну емоційну стриманість, за статистикою, чоловіки йдуть раніше з життя в Україні, ніж жінки, да? Не тільки в Україні. Да? А жінки завдяки такому вихованню, вони часто жертвують своєю власною професійною реалізацією, власною професійною реалізацією задля сім'ї чи задля професійних амбіцій свого чоловіка. Є вираз, чи згодні ви з ним, що за кожним успішним чоловіком стоїть мудра жінка? Ви знаєте, я б це питання не все ж таки не розділяла за статевою знакою. Я вважаю, що як і за кожним успішним чоловіком може стояти мудра жінка, так і за кожною успішною жінкою може стояти мудрий чоловік. Але тут питання в іншому. Як це сприймає суспільство? От дивіться, коли ми бачимо успішного чоловіка, то перша наша думка яка? Що це його власна заслуга, да? А ось коли ми бачимо успішну жінку, то перше, що ми починаємо робити, це шукаємо, хто за неї стоїть. Для прикладу, з'являється нова на політичній арені нова жіноча постать. Перше, що ми робимо, ми шукаємо її меценатів. Так? Але тут ще є одна така проблема, так? Що коли ми говоримо про мудру жінку, яка стоїть за чоловіком, в нашій стереотипній свідомості спрацьовує, що ця жінка, вона принесла себе в жертву, да, заради професійної дома, да, реалізації свого чоловіка. Так. Але це може бути її власний вибір. І ось тут виникає питання гендерної рівності все ж таки. Що таке гендерна рівність? Це можливість вибору. Це коли і жінки, і чоловіки
можуть обирати для себе, чи бути домашніми господинями, чи господарями навіть вже, да, зараз, чи все ж таки займатися професією і робити кар'єру. Ви знаєте, от 8 березня, мабуть, багато хто з жінок задає собі запитання, навіщо боролися з свободою, адже потрібно приходити на роботу. От не всі усвідомлюють цей аспект, от цих переваг, які ми отримали, так? Ну, звичайно, розумієте, тут я ж і говорю про те, що гендерна рівність – це можливість вибору. Да? Це коли для жінки створені такі умови, що вона, як і для чоловіка, да, звичайно, тому що, коли вона може обирати пріоритетністю, да, чи більше присвятити собі сім'ї все ж таки, да, чи може робити кар'єру і так далі, да, коли для неї створюються умови в суспільстві, в сім'ї, взаємовідносинах між іншою статтю і так далі. Це дуже важливо. Тобто це не означає, що потрібно, якщо у нас гендерна рівність, йти на якусь професію небезпечну, можливо, куди не хочете, так? Ні, тільки за можна залишатися тою ніжною і так далі. Так, це тільки за власним покликанням. Як душа забажає, скажімо. І хотілося б зазначити, що от наші українські жінки, зокрема, порівняно з іншими країнами, так, у них все ж таки більше прав було, ніж у інших, так? Так? Можливо, не у всіх, але в жінок заможних чоловіків, я думаю, більше було прав. Ну, це... Бо є ж країни, де жінкам взагалі не можна вийти на вулицю без чоловіка, так? Ну, це мусульманські країни, там залишається, да, ще така практика, але все ж таки ми вже на сьогоднішній день маємо результати стосовно того, що їм вже не дають права вибору, тобто виборчі права, да, право голосу, і вони вже і починають працювати в тих місцях, де їм раніше було заборонено і так далі. Все ж таки поступово, да, але тенденція покращення в цьому аспекті є в нас. Що для вас є 8 березня? Тому що багато зараз різних вигуків, що 8 березня – це свято весни, свято краси. Насправді, для того, щоб, я так розумію, свято, щоб нагадати, так? Так. Я гадаю, що, ну, взагалі кожен день для жінки, він повинен бути особливий. І не тільки 8 березня, да? Але, звичайно, приємно, коли тебе шанують, коли вітають і так далі, але якщо це тільки один день, то це образливо, да? Я вважаю, що кожен день повинен бути якимось насиченим подіями, емоціями, увагою, да, для жінки, ну, і так далі. Тому для мене 8 березня – це звичайний день, який... Просто мені приємно від того, що я є частиною такої спільноти, як жінки. Так, і можливість пригадати ці історичні аспекти, так? Так, так. Ну що ж, і давайте все ж таки на завершення, можливо, що ви побажали кожній жінці? Ви знаєте, можливо, я зараз буду говорити банальні, але дуже цінні речі. Мені б хотілося, щоб в кожній жінці була щаслива, в першу чергу, і здорова родина. Так, і якщо вже в контексті нашої розмови, то мені все ж таки хотілося, щоб у кожної жінки було право на вибір і можливості обирати для себе те життя, яке вони вважають за потрібне. Що ж, дуже вам дякую за те, що до нас завітали, за цікаву та корисну інформацію. Я впевнена, переконана, що нашим глядачам було корисно дізнатися, що 8 березня – це не тільки свято весни і краси, так? В першу чергу це свято покликане для того, щоб пригадати історію взагалі. І ще раз усвідомити, наскільки важливий був цей історичний крок жінок. Дякую вам.